Доброго ранку, малята! Пропоную вам провести спостереження за змінами, які відбуваються в природі. Мабуть, малята дуже просто побачити, що в нашому краї вже панує осінь. Вона прийшла на зміну теплому літочку і принесла свої осінні зміни. Подивіться, яке восени небо. Воно сіре, похмуре, але бувають і сонячні дні. Та сонечко хоч і світить та гріє менше. Малята, а чи змінились навколо нас рослини? Так, на деревах та кущах змінюють колір листочки. Вони були зеленими, а тепер жовтіють, червоніють, стають коричневими. Травичка також була зеленою, а тепер вона стала сухою. Малята, а ви помітили, як змінився день із приходом осені? Сонечко прокидається зараз так само, як і влітку, чи пізніше? Так, малята, сонечко сходить пізніше, день став коротшим. Влітку було більше сонячних та ясних днів, а нині більше хмарних та похмурих. І все ж таки, малята, восени дуже гарно. Хіба ми могли побачити влітку такі різнокольорові дерева, таку шатну калину та горобину, вкриту намистом із червонястих ягідок? Ось такі зміни можна побачити в довкіллі восени. Малята, а які зміни під час прогулянок помітили ви? Чекаю на ваші відгуки. До нових зустрічей!